У Кам'янському затвердили алгоритм дії на випадок блекауту. Серед першочергових заходів – забезпечення роботи підприємств критичної інфраструктури. У першій черзі – на підключення хлібозаводи. Також погодили порядок дій для теплопостачальних підприємств та систем подачі води. Окрему увагу приділили забезпеченню роботи пунктів незламності та облаштуванню свердловин. Узгодили роботу ДСНС, поліції, закладів охорони здоров'я та міського транспорту. Треба мати запас гарюче-смазочних матеріалів на повну автономну роботу від 10 до 14 діб. Повинні забезпечити засобами зв'язку, це старлінки керівництва, також у всіх повинні бути зарядження рації. Також прописали роботу наших медичних закладів, аптек, мереж наших магазинів, сільпо, АТБ та інших, які повинні мати запас продуктів.